Друзі, попереднє відео про спорт, про усика, да, про реакцію українців. Почитав коменти, забанив трьох, особливо впоротих. Вони вже мої відповіді, може, не почують, не побачать. Хоча я затегую зараз себе на своєму головному аккаунті, і в них буде така можливість. Хтось каже, а хто не заробітчанин? А хтось мені сказав, а ти сам де на заробітках? А, шановний пане дебіл, я не на заробітках, я тут мешкаю. Хто цього не знає, до речі. Це країна мого проживання. Я працюю, як всі в цій країні. Це перше. По-друге, хто там починає розказувати, як мені дали по пиці, я втік одразу і все таке інше. Якщо у вас вважається, якщо тебе 5 людей б'ють та душать та знущаються над тобою всю ніч, 5 проти 1, це у вас називається получити по пиці, ну то вибачте мене. Я по пиці багато в житті получав і багато давав. Там хтось розказав, що я в боксі нічого не розумію. До людини навіть не дійшло, що попереднє відео було не про бокс. І це також, незважаючи на назву, не про футбол і не про бокс. Так ось, шановному доброді, я хочу пояснити, що я багато раз давав по пиці і сам отримував по пиці. Бо я боксом займався 2 роки свого життя, до речі, в юнацтві, хто не знає. І я в хокей на льду грав майже все своє життя. І бійок в мене було, як у захисника, тому що я граю в захисті. Достатньо. Десятки пійок в мене було. І по пиці отримати я не боюся. Но коли 5 людей всю ніч тебе б'ють закованого в кайдани та душать, та інші речі з тобою роблять, це не получити по пиці, це не отримати по пиці. Стандарти свої врегулюйте, будь ласка. Бо давайте вам так зробимо, і потім будемо розказувати, як вам дали по пиці. Далі. З приватного давайте я перейду на суспільне, на загальне. Я вам поясню, що відбувається на міжнародній арені. Хто це теж не розуміє. Я хочу, щоб люди, яким дуже подобається спорт, і їм подобається взяти келих пива і дивитися, тупо вставитися в екран телебачення і насолоджуватися спортом, я хочу їм нагадати, що сталося у березні 2014 року. І ці люди, якщо вони з цим не погоджуються, на цьому моменті треба виключити це відео і його просто далі не дивитися. У березні 2014 року країна під назвою Російська Федерація підло та підступно, таємно вела свої збройні сили на територію України з метою анексації частини території цієї суверенної незалежної країни під назвою Україна. Вперше з тих часів, коли в 1938 році у 20-му сторіччі це ж саме зробив Адольф Гітлер у країні, яка називалась Чехословаччина. Гітлер домовився з словаками, гарантував їм їхню окрему державу. Під час Мюнхенської угоди, якої йому пішли на поступки ці, безхребетність свою продемонстрували Британія та Франція, Гітлеру надали лише маленьку частину Чехії, тоді ще Чехословакії, на якій проживали етнічні німці. Гітлер таємно договорився з словаками, гарантував їм окрему державу, окрему автономію, і потім під тим, що словаки хочуть мати свою державність, він захопив решту Чехії. І Чехія стала протекторатом, Богемія та Моравія та все інше.
і як держава вона зникла. Це зробив Адольф Гітлер. Чи повинен я цим радянським чайникам пояснювати, хто такий Адольф Гітлер? Я думаю, що у них совок виховав оце фашисти, да? Гітлеровці, я думаю, на підсвідомості. Це зробив Адольф Гітлер в 38-му році. Вперше з того моменту, незважаючи на всі міжнародні домовленості, до яких всі прийшли для того, щоб не розпалювати конфлікти, вперше анексію території іншої держави зробив Володимир Путін, вся його, весь його уряд, вся ця дума на чолі з етнічною українкою Матвієнко. Вони зробили те ж саме. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, то будь ласка, виключайте це відео, ідіть дивитися хокей, футбол, бокс, що там, не знаю, якесь пописько-дрочування на льду, чи ще щось, що вам подобається, нема проблем. Якщо ж ви з цим погоджуєтесь, то слухайте далі. Коли Путін це зробив, він був під гарматами, якщо можна так сказати, усього світового суспільства, яке сказало, так не можна робити. Це неправильно, це є агресія, це є порушення міжнародних всіх домовленостей, це є прецедент нестабільності у світі. Це може стати предтечею війни, навіть світової. Для Путіна та його уряду було дуже-дуже важливо, щоб увага від цього відійшла. По-перше, увага українського суспільства, по-друге, а може навіть по-перше, по важливості, увага світового суспільства. Тоді був виконаний відволікаючий маневр по спонсоруванню, навіть введенню тимчасовому військ російських у Донецьку та Луганську областях. Також була спроба в Одесі, яку місцеві активісти, не влада, не міліція, ні Гройсмани, не Турчинове, а місцеві активісти запобігли тому, щоб це сталося. Бо була ще Одеська Народна Республіка і в деяких ще інших містах. Після того, як Путін спровокував конфлікт в Луганській і Донецькій області, йому було дуже важливо після цього продемонструвати всьому світовому суспільству, що це є громадянська війна в Україні. Що це є внутрішній конфлікт, який нічого загально з Росією немає. Тоді у Путіна з'являється два козиря. Перше, захист начебто російськомовного населення Криму, бо подивіться, що в Україні яка нестабільність, подивіться, які страшні фашисти в Україні, які хочуть вирізати, фізично знищити російськомовне населення, що є повною маячньою, всі це прекрасно розуміють, але людина грає на світовій арені, а не на внутрішній. Він повинен був щось продемонструвати світовому суспільству. Світове суспільство, політики та найбільш активне населення починають спостерігати, що відбувається в Україні. Чи є ознаки збройного конфлікту внутрішнього, чи є ознаки збройного конфлікту між державами? Політики, які мають доступ до даних своїх розвідслужб, вони найбільш інформовані. Але, як завжди, політика річ досить складна, їм треба дивитися, особливо європейським країнам, дуже пильнувати ціну на природний газ Росії, знаєте про це, да? Поставки, щоб не переривалися, в них свої інтереси, в кожного свої інтереси. Тому українцям треба завжди, я казав, жити своїми інтересами, а не чужими. А не з пустого порожнього, а не передавати далі плітки. Своїми інтересами жити треба. Як інші це роблять, тоді це буде держава незалежна, тоді це буде могутня держава. На жаль, це поки що не так. І світове суспільство дивиться на ознаки збройного конфлікту між Росією та Україною. І що світове суспільство бачить? Якщо тупі якісь
занадто багато надивилися футболу та боксу, то я вам пояснюю, що бачить світове суспільство. Світове суспільство бачить, що економічні санкції Україна проти Росії ніяки не ввела. Хто цього не знає? Світове суспільство бачить, що рейси Аерофлоту, головної авіакомпанії Росії, продовжують прибувати в Бориспіль, в Київ. Це на протязі 2 років після анексії Криму. Хто не знає. Так, да, зараз змінилося. Лише аж через 2 роки, так? Да? Світове суспільство бачить, що торгівельні відносини аж ніяк не змінилися між Україною та Росією. Світове суспільство бачить, що дипломатичні відносини не перервані, не скасовані. Світове суспільство бачить першого знаку того, що немає абсолютно ніякого збройного конфлікту між країнами, саме тому, що дипломати українські посольці України в Москві в штатному режимі продовжують працювати, і купа українських консульств до Сибіру і навіть на Дальньому Сході, на території Росії, працюють, як нічого не сталося. Українські діячі культури їздять в Росію з концертами, їм там нічого не загрожує. Це не є ознакою якогось збройного конфлікту між країнами. Хто це не розуміє? Представники спорту їздять в Росію і отримують там перемоги в боксерських матчах. Хто не знає, не розуміє, хто тупий, я пояснюю. Це не є ознакою збройного конфлікту між країнами. Це навпаки означає, що Росія гарантує безпеку цих людей. Що Росія поважає український гімн, який звучить під час цих спортивних змагань. Це означає, для особо тупих, пояснюю, що немає ніякої, не те що війни, збройного навіть непорозуміння між Росією і Україною. А на сході України лише відбувається громадянський конфлікт між українцями. Українцями Сходу і українцями Центру та Заходу. Ось як це бачить міжнародне суспільство. І міжнародне суспільство починає вже казати, а може і правильно, що Росія вирішила захистити мешканців Криму. В них мирне життя, в них нема 1 800 000 переселенців, в них нема десятків тисяч загиблих. Ось яка вимальовується картина. Картина вимальовується з окремих штрихів або мазків олією, коли художник її малює. І це те, саме те, що хотів Путін та його стратеги мати. Вони хотіли відрізати від України, віджати, вкрасти, по безпреділу забрати українську територію, і щоб їм за це нічого не було. Чи вони добилися свого? Так. Чи все, що зараз відбувається, відповідає їхньому плану? Так. А язиками лячкати можна скільки завгодно. А світове суспільство не читає ваші пости в Фейсбуці. Вони це не розуміють і розуміти не збираються. Світове суспільство дивиться на ваші вчинки, як окремих громадян, так і всієї держави. Також на вчинки government officials, державних посадовців, котрих ви або обираєте, або дозволяєте їм там знаходитися, на цих посадах. Все. І ви можете розказувати, який мужній Усік, що він поїхав саме логово. А те, що він мешкає зараз на де-факто території Росії в Сімферополі, це нікого не цікавить. А чомусь його за ним там ФСБ не ганяється. А залізою Богуцькою ганялася, так? Або уявляєте собі, якийсь Айдаровець сюди поїде, так? Або правосік якийсь Сімферополь поїде. До жінки і дітей поїде правосік відпочивати в Сімферополь. Як ви собі це уявляєте? А скільки людей загинуло в липні? А скільки людей загинуло в червні? Ви дивилися?
А в травні скільки загибло людей? А я вам скажу, за ці 3 місяці загинуло не менше 50 українських солдат. Від кого вони гинуть? Результат смерті – 3 причини. 3 причини я вам пояснюю. Перша – свої власні по п'яні валять. Ну то таке, то проблема організації армії. Друга – від снайперської кулі загинув. Бо ті, хто на тій стороні, вони тір. Тір собі. Але мишені живі. Мишенями є живі люди. Вони там тір собі. Вони там тренують снайперське мистецтво. І відстрілюють наших людей. І третя причина, як результат артилерійського або мінометного обстрілу. Вони ще гатять по цих позиціях. Може в когось щось попаде. І попадає. І люди гинуть. І за 3 місяці загинуло 50 солдат українських, захисників батьківщини. Що це, по-вашому? Що це? Коли ви звикли казати про війну між Росією та Україною і при цьому дивитися футбол, який транслюється з Росії? Я не розумію. Я не розумію цього. Ви згодні з тим, що в 2014 році у вас вкрали, віджали, анексували територію українську? Чи ні? Якщо ви з цим не погоджуєтеся, то я думаю, що такі люди достойні, щоб в них забрали все. Якщо вони сидять в Львовській області, в Київській області, в Чернігівській області і думають, що це їх минеться, бо я ж не мешканець Крима, в мене там не було квартири, в мене там не було города, дачі, мені то що? Я і так можу сісти і поїхати відпочивати. Для мене ж немає тут війни якоїсь чи ще чогось. То ви втратите усе. Ви усе втратите. У вас нічого не буде. У вас така рабська ментальність. А ті, хто з цим погоджується, то яким чином? Яким чином ви шукаєте 1000 виправдань для того, щоб Усік поїхав в Москву? Ви мені розказуєте по Федерації бокса. Ви мені розказуєте, що я в боксі нічого не розумію. А скільки федерацій бокса є взагалі та асоціацій? Ви не знаєте? Що людина може вибрати, в якій вона взагалі федерація або асоціації, за версією якої асоціації боксерської він буде виступати? Що ви мені чешете? Що він не міг відмовитися? Бо не він вирішує, а там асоціація і менеджери вирішують. Боксер завжди може відмовитися від поєдинку. Він завжди може сказати, я готовий зустрітися з цією людиною, але я не буду це робити в столиці країни, яка є агресором, яка є причиною загибель десятків тисяч українців. Зробити прес-конференцію і заявити про це. Оце є залізне Фаберже. А не поїхати туди, і це залізні яйця, хтось мені розказує. Це ж яким героєм треба бути? Та у вас же настільки споплюжено розуміння, що таке герой, що я вже не знаю, що з вами деякими робити просто. Вас же треба просто, я не знаю, ну, в утіль якийсь відправляти, чи що. Це вже beyond repair. Це вже неможливо поремонтувати, все. Це вже на металобрух такі машини здають, там вже нема що ремонтувати. Герой. Сліпак був герой. Мати все, про що ти мрієш, до чого ти йшов так тяжко. І відмовитися від цього заради поклику совісті, оце залізні яйця. У Маріни Комарової, у Даші Морозової. І третя ця дівчина, Аліна, не пам'ятаю, на жаль, вибачаюся. У них залізні яйця, яких у чоловіків немає. Одна кримчанка, друга я не знаю там звідки. Скільки вони на передову виїздили, скільки планшетів нашим артилерістам зробили, скільки життям своїм ризикували. Чи через які незручності не скурвалися, не продалися, не стали черговими крилами Фініксу або лауреатами нагородних пістолетів, які змусили деяких мовчати в сторону Авакова. Не скурвилися. Оце залізні яйця називається.
А ви мені розказуєте. Ти бачиш, ми вже придумали свою власну шкалу цінностей. І ще намагаємося комусь її нав'язати. Оно попереду трейлер їде. Наклейка. Ворогу. Не жалісті, не допомоги, не розуміння. Бо це є ворог. Все, крапка. Вони є для вас ворогом чи ні? Якщо вони не є для вас ворогом, то ви є рабом, терпілою, безхребетним, безпринципним. І не треба розказувати, як мені дали там по пиці, як я втік. Не треба мені розказувати, що я заробітчанин, бо я не є заробітчанином, на відміну від багатьох з вас. Не треба казати, що ми всі заробітчани. Ні, ми не всі заробітчани. Є нормальні, достойні, гідні люди, які ніколи не поїдуть в Росію заробляти гроші. Їх купа цих людей. Та, є люди, яких не навчили, що таке гідність та свобода та самоповага. Ну, що можна зробити? Тому тут треба або хрестик, або труси. Якщо в 2014 році сталася анексія, то, будь ласка, відповідно треба себе поводити. А не розказувати, як розказує Пашинський, які ми розумні, що ми так обмахлювали росіян, що ми російські запчастини закупаємо для нашої зброї. От які ми розумні. Махлюйте, тільки не перемахлюйте. Бо щось по результату я не бачу, щоб росіян хтось обмахлював. А що українців обмахлювали, це я бачу. Ну, може, хтось не бачить, може, комусь повилазило. Ну, я це бачу. Здалека мені видно. Може, видніше, ніж комусь, хто стоїть прямо біля слона, і цього слона не бачить, а думає, що це сіра стіна. А я відійшов подалі і бачу, що це слоняра. Вже підняв хвостика, і зараз на вас щось впаде. Як можна дивитися було цей футбол, я не розумію. Як можна підтримувати чи знаходити тисячу причин, чому Усік повинен був поїхати в Москву, замість того, щоб сказати лише одну причину, саму головну причину, чому це робити було не можна. Я це не розумію. Ну, мабуть, в цьому і є різниця між суспільством свободних людей і іншими суспільствами. А ті, хто жаліє, що побачив цей етер або минулий, там один написав, краще я б цього етера не бачив. Тобто людина, яка мені розочарувалася, не треба мене вважати таким, яким є ви особисто. Бо в мене стандарти не подвійні. В мене чітко все розставлено в цій голові. Колись з цією головою хтось намагався гратися в радянській школі, на комсомольських зібраннях, в інституті в цьому КПІ, лекції марксизму-ленінізму. Багато хто намагався цю голову розставити по-своєму, але їм це не вдалося. Їм це не вдалося. І я дуже задоволений, що їм це не вдалося. І в мене тут, після вивчення різних культур, різних цих координат цінності, я думаю, все розставлено, як воно повинно бути. Де чорне є чорне, а біле є біле. І коли я розказую про негідний вчинок, в мене достатньо розуму розуміти, що до спорту або до боксу порядність вчинка або непорядність вчинка немає ніякого відношення. Також як до музики або до мистецтва. Бо можна бути навіть в спорті Вакарчуком або Христиною Соловій, а можна бути в спорті Потапом і Настю. От і все. Дякую за увагу.